Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви вирішили займатися розведенням кроликів в домашніх умовах, то повинні знати, що кролі частіше за інших домашніх тварин схильні до різних хвороб. Причина цього – слабка імунна система. Тому перш ніж займатися розведенням кроликів, бажано ознайомитися з переліком найбільш поширеніших захворювань, до яких ці тварини схильні. Тим більше, що практично усі хвороби розвиваються дуже стрімко, і важливо вчасно розпізнати симптоми, щоб розпочати лікування. Тому я вирішив розпочати серію коротких відео про найбільш поширеніші захворювання кролів. І сьогодні я хочу розповісти вам про таке захворювання, як харчові розлади, які виникають як у кроленят внаслідок переходу на жорстку їжу, так і у дорослих особин через поїдання недоброякісних кормів. Симптоми: здуття живота, відсутність випорожнень або дуже рідкий кал. Лікування: кроленят вранці і ввечері напувають спеціальним розчином. Одна таблетка синтоміцину на 2 літри води. Дорослих особин протягом 12 годин тримають на голодній дієті, після чого годують сумішу звареної картоплі і м'якого корму. От і все. У наступному відео розповім вам про таке захворювання, як авітаміноз. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!